першому розділі виставки представлені матеріали, які розповідають про історію створення Західноукраїнської Народної Республіки. Зокрема, звернення Українського державного секретаріату ЗУНР до всіх громадян, яке було надруковане у газеті «Український голос» від 3 грудня 1918 року та проект Конституції ЗУНР 1920 року, який розробив Станіслав Дністрянський. Другий розділ виставки – це документи, які розповідають про визначних діячів періоду ЗУНРу, вихідців з Тернопільщини. Це, зокрема, є свідоцтво про освіту Юрчинського Євстахія, який був адвокатом, який був делегатом Української національної ради. Також представлена інформація польської жандармерії вже 20-х років про діяльність Никифора Гірняка, який був комендантом Тернопільського повіту на території тодішньої Галичини. І багато інших документів, які розповідають про діяльність діячів ЗУНРу у Чехословаччині, у Франції. Є повідомлення про повернення з Австрії Лонгіна Цегельського, також відомого міністра уряду ЗУНРу. На жаль, обставини і все, що відбувалося в зовнішній міжнародній політиці, все було проти нас, але наші діди і прадіди все з честю, з гідністю перенесли і загалом показали всій Європі, що Галичина – це не Польща, Галичина – це не є буфер між Сходом і Заходом, а Галичина – це є Західноукраїнська Народна Республіка, держава українців, які здатні не тільки себе представити, а й за себе постояти. Третій та четвертий розділи виставки демонструють списки колишніх військових українських армій, офіцерів та солдатів українських військових формувань. Чимало документів, які представлені на виставці, розповідають про тісний зв'язок Західноукраїнської Народної Республіки із Тернопільщиною. Говорячи про Західноукраїнську Народну Республіку, я з приємністю можу сказати, що Тернопіль, як і Тернопільщина, відіграли вагому роль в цей період. Тернопіль, як говорив попередній виступаючий, від 23 листопада до 31 грудня був тимчасовою столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Міг він, напевно, і продовжити цю свою місію, але з того прикрого факту, що не знайшлося приміщення в нашому місті для парламенту, засідання, то перенесли у Станіславів. Але Тернопіль залишився потужним центром. Виставка, присвячена 94-й річниці утворення ЗУНР, працюватиме в обласному архіві до кінця листопада.